До посівної в області ретельно готувалися усю зиму. Закуповували паливо, ремонтували техніку, запасалися добривом та насінням. Як тільки дозволила погода, стартували. За перші дні посіяли 10% ярих зернових, найбільше – ячменю. Починаючи з 7 квітня, аграрії сіяли ранні ярі зернові – ячмінь, горох, овес та пшеницю. Погодні умови сприяють вони і для озимих зернових культур. Озимина перезимувала досить гарно. Більшість площ знаходиться в доброму і задовільному стані, не дивлячись на те, що озимина втратила значну частину вегетативної маси внаслідок морозів, особливо в лютому і на початку березня. Все ж таки, завдяки сприятливому температурному режиму, вона досить швидко відновила надземну масу. І на сьогоднішній день ми бачимо, що озимина прекрасно розвивається, і ми можемо сподіватися на досить гарний урожай і в цьому році. Близько 135 тисяч гектарів землі вже засіяли ярим ячменем на Дніпропетровщині. Гороху посіяли майже 17 тисяч гектарів, ярої пшениці – 3,5 тисячі. Аграрії регіону поспішають. Нині найсприятливіший період, достатньо волога земля, плюсова температура повітря. Аграрії тішаться, що і погода, і їхні зусилля дають можливість вкластися в планові строки посівної. Аграрії на всі 100% відпрацьовують, тому що якщо подивитися і валові збори зернової продукції останніх 7-8 років, кожного року ми отримуємо рівень, скажімо, валових зборів зерна десь більше 60 мільйонів тонн. Я вважаю, що ми здатні і нагодувати і не тільки наше населення, нашої країни, але, звичайно, і значну частину людей за кордоном. Без проблем, звісно, не обходиться. Це і людський ресурс, і економічні негаразди в країні. Проте сільгоспвиробникам ніколи зважати на негаразди. Весна кличе в поле. Бо, як говорять в народі, один весняний день весь рік годує. Наталія Гейман, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.